298 в області, з них 240 у Дніпрі. Кількість хворих на COVID-19 в обласному центрі збільшується в геометричній прогресії. Медики кажуть, мегаполіс наздогнала результати святкування Дня міста з купченням людей на масових заходах. Про можливі негативні наслідки цього керівництво міста лікарі попереджали заздалегідь. Проте до них не дослухались. На щастя, за минулу добу немає нових летальних випадків, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Статистика ковіду загалом по Україні теж невтішна, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я. Станом на ранок 24 вересня було зареєстровано 3372 нових випадків інфекції. Пальму першості з захворілих на коронавірус наразі тримають Київ, Львівська та Харківська області. Було госпіталізовано 685 людей. За останню добу в Україні зафіксовано 52 летальних випадки, серед яких одна дитина. Це другий смертельний випадок дитини за весь час пандемії. Одужало 1788 пацієнтів. Це такий приємний рекорд за весь час пандемії. Такої кількості одужавших в нас ще не було.